Четвертий рік поспіль громадська організація «Стоп корупції» здійснює моніторинг та бореться з піщаними нелегалами. На нашому рахунку майже 20 закритих точок видобутку піску на Київщині. За підрахунками експертів, щомісяця бюджет України недоотримує близько 100 мільйонів гривень через незаконних видобувачів піску. Ми порахували приблизно десь 10-20 земснарядів зараз працюють незаконно. Команда «Стоп корупції» разом з представниками столичної мерії виїхала на одну з таких точок – Голосіївський район Києва. Так звані видобичі. Тут понад 4 роки незаконно видобуває пісок із Дніпра компанія «Мостобуд». Цю земельну ділянку Київрада передала в оренду підприємству ще у 2007 році для будівництва промислових об'єктів. Тут ми бачимо абсолютно очевидний факт промислового видобутку піску під виглядом днопоглиблення та берегоукріплення на одному місці і складування цього піску на земельній ділянці, яка не передбачає, згідно зі своїм цільовим призначенням, цього складування. Загалом понад 123 мільйони гривень компанія «Мостобуд» не сплатила в бюджет коштів за користування земельної ділянки. Рік тому активісти повідомили керівника Київської прокуратури номер 1 Артема Яся про піщаних браконьєрів. Тоді він пообіцяв розібратися з нелегалами за законом. Натомість ось відео, яке активісти відзняли напередодні. Одразу кілька вантажівок без перешкод заїжджають на територію і вивозять пісок. Це видобуток, який не облагається ні налогами, не піддається контролю з боку правоохоронних органів, з боку природоохоронних. Тобто багато років підприємство працює, веде діяльність під боком у правоохоронних структур, а ніхто цього, на жаль, не бачить. Тож активісти повторно вирушили до прокуратури. Я ні на які питання відповідати не буду. Хочете журналісти отримати коментар, будь ласка, либо віддільно, либо через прослугу. З журналістами пан Яс спілкуватися відмовився, тому розмова з громадськістю відбулася за зачиненими дверима. Такі структури, як прокуратура, поліція, вони не працюють. Може бути, вони яким-то чином, яким-то образом вони мають якесь відношення до цих точок. Тому наша задача, як активістів, закрити цю трубу, перекрити цей кран і відібрати ці земснаряди у цих браконьєрів. Зараз ми почули від прокурора Голосіївського району багато, в принципі, конструктивних речей. Він розповів, що протягом цього року було зроблено досить багато слідчих дій, але чомусь дивним чином, коли можна було вже справу завершувати, передавати, фактично пред'явлювати підозри, передавати справу до суду, чомусь раптом її передали в Деснянський район Києва. І зараз фактично заново починається ця справа, хоча можна було її вже завершувати. Це трохи дивно. В Деснянській прокуратурі уже мають кількох підозрюваних. Втім, обвинувальний акт поки винести не можуть. А крім цього, стало відомо, що ще на початку жовтня правоохоронці опечатали територію, тож вивозити звідти пісок взагалі заборонено. На даний час у рамках цього провадження на минулому тижні у п'ятницю було проведено 2 обшуки на вулиці Промисловій та на Жуковому острові. Під час цих обшуків було зафіксовано знаходження певної техніки і складування піску. Ці дані я зараз розголошувати не можу. У нас, звичайно, є певна інформація, яку ми зараз перевіряємо. А тим часом Деснянський райсуд відхилив позов про арешт техніки нелегальних видобувачів. Тож поки прокуратура не передасть справу до суду, є всі підстави вважати, що піщані браконьєри продовжуватимуть заробляти сотні мільйонів гривень.